8 травня неподалік від дому взірвався снаряд. А ми були з сином біля двору. Я прикрила дитину з собою, тому я зараз тут. Він не вмів на скейтборді сам кататись, просив, щоб я його підтримувала за руку, бо боявся впасти і набити собі лоб. Ну, у нас горка біля двору. Ми ходили з горки на горку. Ну, це буквально, я не знаю, кроків 20 туди-сюди. Сусід був на городі, ми були біля двору. Ну, люди займалися своїми справами, бо було тихо. Так воно завжди було. Тихо, ми виходимо, щось робимо. Шумно ми ховаємось. Штухай! Потім я почула перший взрив, і ми почали додому йти. Ну, бігли, скажімо, не бігли, а гнала дитину додому, скажімо так. Второй взрив я не почула. Осколок потрапив мені в спинний мозок, зачепив печінку, зачепив легеню, роздробив мені ребро і зупинився в спинному мозку. Я зараз не відчуваю ніг. У мене параплегія нижніх кінцівок. Дитина моя була переді мною, крок в крок я йшла за ним, охороняла. Ну, він побіг, покликав бабусю, вибігли сусіди, занесли мене. Паралельно в мене реабілітація, їздимо до реабілітолога, займаємося на колясці. Які у вас мрії далі, ходить. Бажання? Ну, ходить. Єдина мрія. Так.